Колеги, добрий день. Перш за все, ми хочемо подякувати всім вам за те, що, незважаючи на такий насичений подіями день, ви знайшли час і можливість прийти до нас. Ми знаємо, що зараз відбувається важливе засідання в Кабміні, ми знаємо, що зараз в країні відбувається дуже багато інших подій, але насправді у нас сьогодні є новини, якими ми дуже хочемо поділитися з вами. І детальніше, власне, про новини авіакомпанії Wizz Air сьогодні розкаже головний корпоративний директор Wizz Air Оуен Джонс. І щоб не затягувати, думаю, що відразу розпочнемо. Thank you very much. Well, good afternoon, everyone. It's great to be back here in Kiev. Добрий день, дуже радий вас бачити, радий бути знову в Києві. First of all, an apology for being slightly late. Nothing to do with Wizz Air. I was flying with another airline, and I was 45 minutes late. Перепрошую, що трошки запізнився. Я летів не з Wizz Air, і як результат запізнився десь на 45 хвилин. But thank you for waiting for me. Але дуже дякую за те, що почекали. And I do hope that the news we had this afternoon will make that wait worthwhile. Я сподіваюся, що новини, які ми вам сьогодні дамо, виправдають те очікування. So I'm delighted to be here in Kiev this afternoon to announce more expansion by Wizz Air in Ukraine. І я радий бути тут в Києві, щоб анонсувати подальше розширення діяльності компанії Wizz Air в Україні. This is to announce a third aircraft at our Kiev base, which will bring more local jobs, 2 new routes, more flights, and 97% growth year on year. І оголошення состоїть в тому, що ми додамо третій літак на базі в Києві, який буде означати 2 нових маршрути, додаткові рейси на існуючі маршрути, також більше локальних робочих місць. We've been here quite a lot recently, so you'll know this slide very well already. What is Wizz Air today? Ми тут буваємо досить часто, і ви нас, мабуть, досить добре вже знаєте, так що давайте поговоримо про те, чим є Wizz Air на сьогодні. Well, in short, we are the largest low-cost carrier in Central Eastern Europe. We're Ukraine's #1 low-cost carrier. We carried 24 million passengers across our network last year on a fleet of 83 modern, very young Airbus A320 family aircraft. Якщо коротко, то ми найбільший лоукост перевізник у Центральній і Східній Європі, а також найбільший лоукост перевізник в Україні. Ми обслуговуємо майже 24 мільйони пасажирів за допомогою 83 нових сучасних літаків Airbus. We operate one of the widest route networks of any European low-cost carrier. У нас одна із найширших мереж рейсів серед інших європейських лоукост-перевізників. And we have more than 3,300 colleagues working at 28 Wizz Air bases in 15 countries. І у нас понад 3300 співробітників на більш ніж на більше 28 базах Wizz Air. We have one more to open this year. That's Varna in Bulgaria, and I'll be there next week to celebrate the opening of our latest base. І ще одну ми відкриваємо базу цього тижня в Болгарії. I say that's what our route network looks like. That's what our 3,500 people are flying day in, day out. One of the broadest route networks of any European low-cost carrier. Отак виглядає наша мережа маршрутів, яка кожного дня обслуговує 3,5 тисячі пасажирів. Now, there's a very simple recipe about how we have grown so strongly and so consistently. І у нас є дуже простий рецепт того, як ми можемо рости так впевнено і послідовно. We're operating in a region, our home region, where the economic growth is far outstripping that of Western Europe. Ми працюємо у нашому домашньому регіоні, в якому економічне зростання відбувається набагато швидше, ніж будь-де в Європі. We are focused on having the lowest operating cost of any airline in Europe. І ми також фокусуємось на тому, щоб мати найнижчу собівартість послуг порівняно з іншими авіалініями в Європі. And that means that we can offer the lowest prices to the market, and that means more and more people in Central and Eastern Europe can afford to fly. І це означає, що ми можемо пропонувати найнижчі ціни, і це в свою чергу значить, що більше і більше людей можуть користуватися нашими послугами.
And we're delighted to welcome all those people on board our fleet of 83 Airbus A320 family aircraft. І ми дуже раді вітати всіх цих людей на борту наших літаків, 83 літаків Airbus A320 та A321. That fleet is one of the youngest in Europe with an average age of just under 4.5 years. Це один з наймолодших авіапарків в Європі з середнім віком літака близько 4 років. We have 19 of the ultra-efficient Airbus A321 aircraft. Ми маємо 19 ультраефективних нових літаків Airbus A321, which we operate for around 12.5 hours a day, with the best figure in Europe. Які працюють у нас близько 12,5 годин на день, що є найкращим показником в Європі. But of course, having great aircraft is nothing if you don't have great people, and that's one thing at Wizz that we're very lucky to have. Але звичайно, найкращі літаки це ніщо порівняно, якщо порівняно з нашими співробітниками. All of our cabin crew colleagues, such as Tatiana here, one of our newly elected Ukrainian ambassadors. Всі наші колеги на борту, включаючи Тетяну, яка сьогодні тут, яку нещодавно вибрали амбасадором для України. Are passionate not only about working for Wizz, but for delivering fantastic on-board service. Фокусується радий не тільки працювати на Wizz, а й надавати найкращий сервіс на борту. I know we have the best cabin crew colleagues in Europe, and it's great to know that our passengers agree with us. Я знаю, я впевнений, що у нас найкращі люди, які працюють на борту, і я дуже радий, що пасажири з нами погоджуються. But let's make it a little bit more local. Wizz Air in Ukraine. Well, we've been here for 10 years. We are a long-term player in the aviation market in Ukraine. Але давайте поговоримо також про те, як Wizz Air працює в Україні. Ми тут вже понад 10 років і працюємо на довгострокову перспективу. We carried just over 400,000 passengers on our Ukrainian network last year, an increase of 84% year on year. Минулого року ми обслужили понад 400 тисяч пасажирів, що є збільшенням на 84% порівняно з 2015 роком. And that means that we're carrying around about 50% of passengers traveling on low-cost carriers on the Ukrainian market. А це означає, що ми обслуговуємо близько половини всіх пасажирів з України, які користуються лоу-кост перевізниками. And you can see that that growth continues. Just this year alone, in the first half of this year, we carried 33% more passengers than last year. І як ви бачите, цей зріст продовжується, і вже за перші 6 місяців цього року ми виросли на 33% порівняно з тим самим періодом за минулий рік. So we're very proud of being part of Ukrainian aviation. Ми дуже пишаємось тим, що є частиною української авіації. We've been here since 2008, and we're very thankful for our very many loyal Ukrainian customers. Ми є тут з 2008 року, і ми дуже вдячні всім нашим лояльним українським клієнтам. And when things don't go quite right, well, we like to help them out. I'm sure you've seen our rescue fares already. They remain available on those routes until July the 17th. І якщо щось іде не так, ми в раді допомогти. Я впевнений, що ви вже бачили наші спеціальні рятівні тарифи, і вони будуть залишатися, їх можна буде придбати до 30 листопада 2017 року. But for us, Ukraine is a growth market. Але для нас Україна – це ринок для зростання. And that's why I'm very happy to be here today to announce the third aircraft to be based at our Kiev base. І саме тому я дуже радий бути сьогодні тут, щоб оголосити додання третього літака до нашого парку в Україні. That means that in 2018 we will have 97% more seats on sale in Ukraine than we do this year. І це означатиме, що у 2018 році ми зможемо пропонувати на 97% більше посадочних місць, ніж цього року. We already have a number of new routes which are starting this year, and that's increasing our route network to 23 routes to 11 countries from Ukraine. Ми вже оголосили деякі розширення маршрутів з України. На сьогодні це 23 маршрути до 11 країн. When I was last here, I was very happy to be announcing the restart of our operations from Lviv.
А також минулого року я був дуже радий оголосити відновлення нашої роботи з Львовом. So it's great to see those routes starting operation now. І дуже приємно бачити, що ці маршрути вже починають працювати цього року. But Wizz Air's growth doesn't end here. Але зростання Wizz Air не закінчується на цьому. We are keen to keep growing in Ukraine. Ми хочемо продовжувати зростати в Україні. And we would like by 2020 І до 2020 року ми би хотіли to be operating a fleet of perhaps at least 8 aircraft in the Ukrainian bases. Ми би хотіли мати парк, який складається з принаймні 8 літаків, які оперують з України. And serving not just Kiev and Lviv, but other regional airports as well. І працювати не тільки в Києві і Львові, а також з інших регіональних аеропортів. But more about the immediate news and the two new routes that we're launching today. Але трошки більше про новини сьогоднішні і про два маршрути, які ми запускаємо. We're announcing the first, the only direct flight between Kiev and Lisbon in Portugal. Ми оголошуємо перший і на сьогодні єдиний маршрут між Києвом і Лісабоном в Португалії. As well as a new flight to Tallinn in Estonia. А також новий маршрут до Талліну в Естонії. And those two new routes will start with the arrival of the third aircraft on the 19th of April 2018. І ці два маршрути будуть запущені разом з прибуттям нового літака 19 квітня 2018 року. But also with that new aircraft come more flights. Але цей новий літак також означає більше перельотів по іншим маршрутам. From April 2018, you can see that we're increasing frequencies on a number of our most popular routes. З квітня 2018 року ми збільшимо частоту перельотів по наших найпопулярніших маршрутах. So that's a good growth story so far. Let's just remind ourselves of what we've done here since 2008. Можна сказати, що це непогана історія зростання на сьогодні, але давайте згадаємо, яка у нас була історія в Україні. 2008 we had our first international flight. В 2008-му ми відкрили перший міжнародний рейс з України. 2015 Wizz Air Hungary set up its Kiev base. В 2015-му Wizz Air Hungary відкрила базу в Києві. 2017 we restarted our operations from Lviv. У 2017 році ми відновили перельоти з Львівського аеропорту. And fast forwarding to next year, we will have 3 aircraft with 100 local jobs, more colleagues to join Tatiana at the Kiev base, operating 23 routes to 11 countries. І заглядаючи у майбутнє, з 2018 року у нас буде 3 літаки, близько 100 місцевих співробітників, тобто до Тетяни приєднаються ще нові колеги, і ми будемо надавати послуги на 23 маршрутах в 11 країн. So that's the story of Wizz Air. Такою є історія Wizz Air. One Wizz Air. We very much look forward to seeing ever more Ukrainian passengers on board our aircraft as we continue to grow here in Ukraine. Thank you. Будемо раді бачити все більше українських пасажирів на наших літаках в той час, як ми продовжуємо працювати і розширюватись в Україні. Дуже дякуємо. Дякуємо, Оуен Джонс. А зараз у нас буде трохи часу для запитань. Будь ласка, представляйтеся, колеги є в залі з мікрофоном і ми готові. Антон Кобилянський, Інтерфакс Україна. Хотів запитати, чи не плануєте ви відновлення діяльності бази в Україні? І друге питання, чи не плануєте ви переходити в Бориспіль, хоча б частково, можливо?
Wizz Air Ukraine, I think. I think you're talking about Wizz Air Ukraine, the company. We have no immediate plans to restart Wizz Air Ukraine. Ви, мабуть, маєте на увазі компанію Wizz Air Ukraine, як компанію. Наразі немає планів відновлювати. At the moment, our growth will come through our bases of Wizz Air Hungary. На сьогодні наше зростання буде основуватися на використанні бази в Угорщині. But Wizz Air is Wizz Air. Але Wizz Air – це Wizz Air. In Ukraine, we are still employing our local colleagues. В Україні ми працюємо з локальними колегами. More than, I say, if we look forward for a couple of years' time, we could have 300 local colleagues. We'll be supporting 3,000 jobs in the supply chain, carrying 3 million passengers a year. So it doesn't matter whether it's a Wizz Air Ukraine or Wizz Air Hungary, Wizz Air, the company, is committed to Ukraine. Тобто, згодом, якщо подивитись на кілька років вперед, ми зможемо мати біля 300 співробітників, забезпечувати більше 3,000 робочих місць в індустрії і додавати послуги біля 3 мільйонам пасажирів. Так що неважливо, чи то є Wizz Air Ukraine, чи Wizz Air Hungary, ми плануємо продовжувати працювати в Україні і ми хочемо продовжувати працювати в Україні. And so just to touch on the question about Boryspil, it's obviously an airport we have operated from in the past. Також коментар по Борисполю. Це дійсно аеропорт, в якому ми працювали раніше. We operated there for a short time when Kiev was undergoing some renovation works. Ми там працювали недовго, поки проводилася конструкція аеропорту Київ. And obviously we are always talking to airports about making sure that we're getting the best deal, which means lowest prices for our customers. І, звичайно, ми постійно розмовляємо з різними аеропортами, щоб забезпечити найнижчі ціни для наших клієнтів. Але поки що таких планів немає. So no plans to return to Boryspil so far. Nothing to announce yet. No. На сьогодні такого оголошення немає. Thank you. Вікна новини СТБ. Доброго дня. Хотіла б ще раз запитати, скажіть, те, що Ryanair більше не буде працювати в Україні, скажіть, будь ласка, для наших глядачів, які ще це від вас не чули, як саме Wizz Air зможе врятувати тих клієнтів, які не змогли придбати, не зможуть вже полетіти за допомогою Ryanair? Considering that Ryanair no longer plans to operate from Ukraine, and since we haven't heard it from you directly, could you say a few words about how does Wizz Air plan to save those who plan to travel with Ryanair? Well, I think the first thing we did was we can offer routes on the rescue fares. So those were announced, I think, on Monday evening. Перше, що ми вже зробили, це спеціальні рятівні тарифи на тих маршрутах, які є у Wizz Air. And those obviously are being offered on routes which were comparable to routes which will no longer be operated. І ці рятівні тарифи надаються по маршрутах, які можна було би порівняти з тими маршрутами, які не буде надавати Ryanair. Beyond that, as I say, we are committed to the market. We have been here. Next year will be our 10th anniversary here. Але для нас, крім цього, можу тільки сказати, що Україна для нас є надважливим ринком. And we are committed to growing further in Ukraine. І ми плануємо продовжувати зростати. Юрій Самойлов, журнал «Український туризм». Кілька разів я це питання вже ставив, поставлю ще раз, може щось змінилося. Чи не планує компанія Wizz Air повернутися, наприклад, до Харкова? Одеса, то зрозуміло, там смуга не така, щоб ви туди літали, а скажімо, Харків. Можливо, інші українські аеропорти. Thank you for the question. Yes, I mean, those are airports we are looking at. As I say, I was here a few months ago to announce the restart of operations in Lviv. So it's great to be going back to Lviv. You'll know that we were about to start base operations there 3 years ago and had to pull that plan. So it's great to be restarting operations from Lviv. Elsewhere?
Як я вже зазначав, ми постійно спілкуємося з різними аеропортами, ми дійсно дивимося на регіональні аеропорти, такі як у Харкові. І як я вже сказав, нещодавно ми відновили роботу з Львівським аеропортом. У нас вже були плани почати там роботу ще 3 роки тому, але їх довелося скасувати. Але ми дуже раді повернутися до Львова і продовжуємо дивитися на інші опції. And Kharkiv was also an airport to which we flew in the past. Харків також є одним з аеропортів, з яким ми працювали у минулому. And that's again an airport that we would like to restart operations from. І знову таки це один з аеропортів, з яким ми хотіли б поновити співробітництво. And finally, Odessa is a very attractive airport for us. Крім того, Одеса теж є дуже привабливим аеропортом для нас. You may be aware that there's a technical issue with the runway and the weight of our aircraft. Але як ви зазначили, там є моменти, які стосуються зльотної смуги та ваги наших літаків. And as soon as that's fixed, again, that will be an airport that is very interesting for us. І як тільки цю проблему буде вирішено, ми будемо раді подивитись також на Одеський аеропорт. So in conclusion, Wizz isn't committed to just growing in Kiev. We are committed to growing across Ukraine and building our presence at regional airports. Тобто хочу завершити тим, що Wizz Air планує зростати не тільки в Києві, але також зацікавлений в регіональних аеропортах України. Можна, будь ласка, сюди мікрофон? Коло Засядька, Центр транспортних стратегій. Коли чекати Wizz Air в Італії і які є перешкоди для відкриття рейсів з України в Італії для Wizz Air? Thank you for the question. Again, it's a technical issue with the route rights between Italy and Ukraine. Знову ж таки, це технічне питання. Цього разу воно стосується призначення маршрутів між Україною та Італією. We need to be designated by the Italian authorities to fly those routes. І італійські органи мають надати Wizz Air право літати по цими маршрутами. And we're discussing that with them. І ми наразі обговорюємо це з ними. Добрий день, Олександр, Радіо «Голос столиці». Я хотів би вас запитати, як ви оцінюєте на основі тієї інформації, яка зараз оприлюднена, у чому все-таки, чому Ryanair не зміг вийти на внутрішній ринок України? Яка ваша оцінка? І скажіть, будь ласка, зараз у нас навіть чути голоси з уряду, що вони все-таки спробують, ну, що називається, цю авіакомпанію все-таки повернути на український ринок. Чи реально з вашої точки зору це? Дякую. I really wouldn't want to speculate on why Ryanair says one thing and then does another. Ну, мені дійсно дуже не хотілося б спекулювати на тему, чому Ryanair сказали одне, а зробили інше. We've all read, I'm sure, newspaper reports and newspaper rumors. Я впевнений, ми всі читали однакові репортажі в газетах і чули однакові чутки. But from Wizz Air's perspective, Але з нашої точки зору, Wizz Air, our position is that all airport charges. Наша позиція є такою, що всі аеропортові збори must be fair and transparent. Мають бути чесними і прозорими. And available to all airlines. І доступними для всіх авіаліній. That is how you get good competition in Ukrainian aviation. Тільки так можна створити добру конкурентну середу в авіаційній сфері в Україні. Пробачте? Я запрошую, чи може Ryanair повернутися? Again, I'm not going to guess at Ryanair's business decision making. All I would say is that if there are airport charges, then they must be applicable for everyone and be fair and transparent. Знову ж таки, не хотілося б спекулювати на тему бізнес-моделей Ryanair. Все, що можу додати, це те, що Wizz Air вважає, що всі аеропортові збори мають бути прозорими і рівними для всіх.
Будь ласка, колеги, є ще запитання? Микола, давайте підемо на другий круг, у нас ще є трошки часу. Чи ви розглядаєте такий сценарій, що в Україні можуть зацікавитись інші великі лоукости, такі як, наприклад, EasyJet? Що ви тоді можете зі свого боку пасажиру надати? Чи розглядаєте такий сценарій? Have you considered the scenario of other large low-cost carriers coming to Ukraine, like EasyJet, and what can you then offer your passengers to persuade them to stay with you? Ukraine is a great potential market. There is no question about that. Україна – це ринок з великим потенціалом, навіть немає питання щодо цього. And I'm sure there are other airlines looking to come here. І я впевнений, що інші авіалінії також дивляться на цей ринок. What doesn't help at the moment is the lack of open skies. Звичайно, перешкодою на сьогодні є непідписання договору про Open Skies. But I'm sure that if and when there is absolutely open competition, other airlines will be here. Але я абсолютно впевнений, що коли буде абсолютно відкрите конкурентне середовище, інші авіалінії прийдуть в Україну. That's something we're used to operating elsewhere in Europe. І ми звикли до цього в нашій роботі в інших країнах Європи. And what brings people back to Wizz Air але люди повертаються до Wizz Air and sees Wizz Air as a company growing at 23% this year with one of the best profit margins in the industry. І причина, чому Wizz Air зросла, компанія Wizz Air зросла на 23% минулого року з однієї з найкращих прибутків серед авіакомпаній, is offering the lowest prices to the market. That's what makes flying affordable in Central and Eastern Europe. Це надання найнижчих цін на авіаквитки, що робить польоти в Центральній і Східній Європі доступним для всіх. So there are other airlines which are low-cost airlines. Так що є інші авіалінії, які є лоукостами, але Wizz is an ultra low-cost airline. Але Wizz Air це ультра лоукост. And we know that in Central and Eastern Europe ultra low cost wins. І ми знаємо, що в Центральній і Східній Європі модель ультра лоукост перемагає. Так, будь ласка. Доброго дня, Ярослав Іцковський, Українська туристична газета. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви внутрішній ринок авіаперевезень в Україні достойним уваги авіакомпанії Wizz Air, і чи не планується у найближчій перспективі відновлення рейсів по Україні, з яких у 2008 році Wizz Air починала наряду з міжнародними рейсами свою діяльність в Україні? We don't have any plans for domestic flights at the moment. Наразі у нас немає планів щодо локальних маршрутів. If that were ever to change, then you'll see me back here. І якщо це зміниться, ми вам обов'язково повідомимо. Колеги, пропонуємо. Давайте ще одне запитання, і тоді ми перейдемо, може, в такий неформальний формат спілкування. Ви зможете підійти, задати запитання спікерами. У нас ще залишатиметься 15 хвилин, я думаю. Так? Ви згадали угоду про вільне небо між Україною і ЄС. І як на вашу думку, в чому проблема, чому так довго не підписується ця угода? Чи справді проблема в Гібралтарі, чи можливо там інші якісь причини? І як ви прогнозуєте, коли вона може бути підписана? I think you probably know as much about that as I do. Я думаю, що ви знаєте про це так само, як і я. I can't guess, but I'm pretty sure that Gibraltar question is not helping things. Я не знаю напевне, але я впевнений, що питання Гібралтару не допомагає з підписанням. Ще раз, не допомагає? Не допомагає. Ну, тобто це дійсно є проблемою, да. Дякую. Можна вас ще запитати, скажіть, чому саме цих два міста обрала компанія Лісабон і Таллін для відкриття нових рейсів? Дуже цікаво, дякую. Well, I mean, we have a network development team who analyze demand for routes.
У нас є команда з розвитку нашої мережі, яка аналізувала можливі напрямки. So, for example, in Tallinn, we know that there is a Ukrainian population who need affordable air travel between Ukraine and Estonia. Наприклад, ми знаємо, що в Талліні є українське населення, яке потребує перевезень між Естонією і Україною. Lisbon is similar. Так само у Лісабоні. But it also will appeal to our customers who have more leisure destinations in mind as well. Але також Лісабон є привабливим для тих наших клієнтів, які зацікавлені в туризмі. So it's catering to both people visiting their friends and relatives and those going on holiday. Так що цей рейс буде використовуватись обидвома групами клієнтів. Ну що ж, ми хочемо ще раз подякувати вам за ваш сьогоднішній час. Ми сподіваємось, що наші новини знайдуть своє гідне місце в інформаційній стрічці сьогоднішнього дня. І спікер все ще з нами, тому у нас буквально ще залишається 10 хвилин. Будемо раді поспілкуватися. Yeah, just 10-20 minutes.